Як зробити так, щоб люди хотіли воювати за Україну? Насамперед, я скажу, чому люди не хочуть воювати за Україну. От дивіться, якщо у вас є, наприклад, свій дім, і в ваш дім ломиться якийсь чолов'яга, хоче у вас щось красти, щось поламати, що ви зробите? Ну, ясен хрін, ви підете, дайте йому піздюлей. І це нормально. А ось тепер інший варіант. У вас нічого немає. Але в людини, яка кожен день плює вам в лице, є свій дім. І от в його дім ломиться якийсь чолов'яга. При цьому сам цей чоловік нічого не робить. Але він змушує вас йти боронити його дім. Є у вас мотивація це робити? Це логічно для вас? Зовсім ні. Навіщо вам ризикувати собою заради якоїсь людини, тим паче ще й поганої, яка дуже погано до вас відноситься? Зовсім ніяко. Тому і люди і не воюють за Україну. Ну, не хочуть. Як це змінити? Та все дуже просто. Зробити так, щоб ця мотивація була. Дати людям землю. Дати людям те, за що вони будуть боротися, а не просто повітря. Якщо в людини нічого немає, в неї немає резону вмирати за це. Ну, ось, наприклад, я. Ну, є в мене квартира. Чи коштує ця квартира мого життя? Життя моєї сім'ї? Та ні, блін, паліть її скільки хочете, мені посрать. Пріоритет тут моє життя і моєї родини. Я буду робити все, щоб вони вижили, а не квартира. І коли мені кажуть, що я повинен зробити зовсім протилежний вибір, піти здохнути, зробити так, щоб моя сім'я вмерла, то ну, це нелогічно. Зробіть так, щоб в людей була мотивація. Зробіть так, щоб люди бачили, що вони захищають, задля чого вони воюють. Що ця країна реально їхня, а не якогось там, блядь, чувака зверху. Коли це буде, тоді люди захотять йти воювати і боронити країну. Тому що це вже буде не якась чужа країна якогось сусіда, а це буде своє, рідне. В тому різниця між козаками і людьми зараз. Тому що козаки захищали свою землю, свою, не чиюсь, свою. Вони ніколи чужу землю не захищали. Тому у них і була мотивація воювати за цю землю. Вони ніколи не воювали за землю Польщі чи ще якоїсь. Ну, окрім тих варіантів, коли їм платили за це гроші. Але це інше. Тож і з людьми так само. Має бути в людей те, через що вони будуть це робити. А якщо ні, то ну, ніякий примус не допоможе. Він тільки зробить гірше.